Жахливе просто насправді відео з'явилося, пане Миколо, напередодні з Мар'їнського напрямку. Ось виглядає воно ось так. За свідченнями, це начебто російський танк, який наїхав на міну, але цей танк був повністю нафарширований вибухівкою, тротилом, і був пущений поближче до позиції. Ну, ви бачите, потужність цього вибуху запалало, ну страшенно. Така вибухова хвиля пішла. Що це таке? Це спроба така, як це сказати, танки камікадзе для розмінування, для знищення позицій, чи як це взагалі можна зрозуміти і взагалі якось окреслити цю тактику? А в цьому світі дуже важко щось нове знайти. От, згадаємо Другу світову війну, німецькі танки дистанційно керовані, так звані «Голіаф», от, бойовий заряд яких доходив в вибухівки майже до півтонни. От, по кабелях вона керувалася і, в принципі, вона використовувалася для боїв в населених пунктах для того, щоб знищувати оборонні позиції ворога, от, в тому числі і коли в Польщі, в Варшаві було повстання, то німці застосовували для того, щоб руйнувати барикади, ті, які поляки створювали на вулицях Варшави, яка повстала проти ворога. Тобто, я уточню, пане Миколо, виходить, ви припускаєте, що там немає екіпажу в цьому танку? Я думаю, що ви ж дивіться, що там досить цікава місцевість, і там недалеко є і якісь оборонні укріплення. Тобто, я думаю, що там все-таки цей танк метрів за 200, за 300 був направлений в ту сторону. От, механік водій успішно покинув машину, а далі танк поїхав, тому що дійсно і по такій кількості вибухівки, ну явно не тільки боєкомплект вибухнув. От. Це нова тактика, точніше, це кажете ви не нова тактика, але вона застосовувалася раніше і зараз що? Можна очікувати Очікувати застосування ворогом саме не обов'язково танків, це можуть бути і ті ж самі МТЛБ, і ті ж самі бойові машини піхоти, які озброєння вже неможливо відновити, а трансмісія, двигун справні, знайдуться колібини, які завантажать в десантне відділення. Ну, 2-3 тонни вибухівки можуть направити на якісь оборонні споруди, які в тих чи інших місцях знаходяться. Таким макаром можна підривати, особливо в населених пунктах. От, і будинки, і вогневі точки ліквідовувати. От, та й ті ж самі шахед-мобілі, які по всьому світу використовують смертники, коли начиняють автомобілі вибухівкою, от, і фанатики сідають і доводять до зіткнення з тими чи іншими оборонними спорудами. От, або в самий останній момент пробують спастися, там за 15-20 метрів вискакують на ходу з автомобіля, а далі автомобіль планує до наміченої мети. Слухайте, ну це виглядає дуже така загрозлива перспектива, якщо такі танки камікадзе або будь-яку іншу бронетехніку, тим паче ми знаємо, що зараз росіяни витягли вже масово своїх резервів Т-54, Т-55, пробують їх поставити на потік їхнє відновлення, і їх можна так використовувати. Питання просто, от я не до кінця розумію, а як можна зробити так, щоб кабелем управляти танком? Чи я вас правильно? Кабелем ніхто танк не буде, це німці робили таку конструкцію. А танк, якщо б правильно натягнуті гусениці, от, то відхилення танку на 100 метрів вправо-вліво, от, ну, 1,5-2 метри, максимум 5 метрів. Якщо направити в ту сторону, от, і на відстані 200-300 метрів покинути машину, от, в останній момент направивши, от, то відхилення буде мінімальне. Головне, щоб правильно розрахувати час спрацювання того ж детонатора. От, радіокеровані детонатори зараз, це буквально по нинішніх поняттях копійки. От, тому така зброя цілком можлива, і я думаю, що ми з цим можемо зіткнутися. Способи боротьби, використання протитанкових гранатометів. Ну, і загрожені, очевидь, так?
Ну, міні-загородження – це однозначно, бо в будь-якому випадку, але не завжди є можливість виставити там, особливо в населених пунктах, міні-поля чи ті ж самі протитанкові міні-бар'єри. От. Знаєте, я подивився ще статистику щодо втрат росіян за минулий тиждень. Це дивовижно, насправді, що багато хто експертів, зокрема західних, вони не розуміють, як це можливо, що війська, котрі наступають, втрачають менше техніки, ніж війська, котрі обороняються. Як ви пояснюєте це? Два моменти. Перше, застосування безпілотних літальних апаратів для виявлення своєчасного і коригування вогню артилерії і використання артилерії високоточних боєприпасів. Це одне питання. І друге питання – це те, що ми використовуємо дуже багато баражуючих боєприпасів. Особливо це різні спеціальні підрозділи і Служби безпеки України, і Сил спеціальних операцій, і, скажімо так, дуже багато тих груп, які сформувалися в механізованих мотопіхотних бригадах, які приходили спочатку в якості добровольців і досить успішно використовували безпілотні літальні апарати, після того вони перевчилися на використання баражуючих боєприпасів. Це все дає свої результати. Точкові удари цілеспрямовані, вони приводять до того, що ми вибиваємо бронетанкову техніку, ми вибиваємо засоби протиповітряної оборони, артилерія старається знищувати склади, пункти управління, і дуже серйозно зараз загострилася контрбатарейна боротьба, і ми стараємося якомога більше артилерійських засобів ворога вибити. А якщо, от ви сказали, що ми, Україна, використовуємо багато дронів камікадзе або FPV-дрони, які вони зараз називаються, в росіян складається враження, що вони теж дуже активно застосовують ланцети. Ми про повсякчас говоримо про ланцети. Це ж такі ж самі дрони камікадзе, величезні насправді, які вражають техніку і роблять їм її негаразди. Як з цим зараз, тому що я знаю, що ви пов'язані навіть із, не стільки ремонтом, скільки радше навчанням техніки, тому ви розумієте, якої шкоди танку або будь-якій іншій бронетехніці можуть завдати ланцети, як активно зараз вони застосовуються росіянами, і чи знайдені проти них запобігальні засоби проти цих ланцетів? Значить, стосовно ланцетів, спосіб боротьби знайшли. Це сітки, які над бойовими позиціями натягуються на опорах. Ми почали використовувати навіть на бойовій техніці такі ж самі сітки. Будете сміятися, але оті установки гриль, які росіяни використовували, намагалися використовувати... Мангали їх називають, так? І мангали, і цей. Вони намагалися використовувати там, де воно не давало великого ефекту, це і проти енлавів, проти тих же самих джавелінів, а проти таких речей, як ланцет, воно працює. Єдине, що з найближчим часом в росіян появляться вже наступні покоління, які будуть нести набагато більше вибухівки, і проти яких вже буде недостатньо таких сіток. Не ланцетів? Так. Вони не стоять на місці, вони розвивають дуже швидко засоби боротьби з нашою бронетанковою технікою. Мало того, росіяни зараз масово закуповують в китайців на тому ж самому Аліекспресі різні, скажімо так, комплекти, які дозволяють збирати дуже багато різних безпілотних літальних апаратів, і вони наладили серійний випуск тих же самих бомб маленьких для боротьби з нашими бронетанковою технікою легкого класу, тобто бойові броньовані машини, бойові машини піхоти, бронетранспортери, приводи, скидання. Те, що робимо ми,
От, те саме роблять вони, відстають, можливо, десь на 2-3 місяці. І ось те от поширення, що відбулося в нас, зараз росіяни займаються абсолютно тим самим. Якщо ви говорите, що, до речі, якщо можете деталізувати, яка є наступна от ця модифікація ланцетів, що вам про неї відомо, як тоді проти неї себе убезпечувати, чи допоки вона не з'явилася на полі бою, ще щось рано говорити? Ну, принаймні, вже є інформація, що росіяни збільшили потужність вибухового заряду майже втричі. От, і це дозволить їм пробивати, значить, дах башти танка. Якщо збільшать вони бойовий заряд десь приблизно в 2-3 рази, то нове покоління ланцетів почне пробивати башту танка зверху, дах башти танка. От, поки що ті ланцети, які зараз є, вони не пробивають. І коли люки закриті, от, так командир, навідник можуть отримати там контузію, от, але пробиття немає, ну, знищується навісне обладнання вибухом, іноді пошкоджуються там головки прицілів. Ну, все залежить від того, куди відбулося враження. От, якщо це моторно-трансмісійне відділення, то там вражається дах моторно-трансмісійного відділення, як правило, або повітрозабірник, або система охолодження, нищаться радіатори, але такий танк відновлюється досить швидко. От, якщо там буде вибухівки біля кілограма, то тоді питання буде виникати, що такі танки треба буде ремонтувати набагато довше, і це, можливо, навіть вже не в умовах ремонтно-відновлювального батальйону. Ну, тобто, так, це справді звучить загрозливо, і бачите, я не знав, що от навіть не чув про те, що росіяни досконалюють систему ланцетів, але зрештою це було б, ну, це логічно припустити, що саме так вони теж не збираються стояти на місці, вони збираються якось ресурсно цю війну підтримувати і намагатися протистояти Україні разом з нашими спільними партнерами, країнами Рамштайну.